Війна в Україні докорінно все змінила. Звичними стали моменти, коли американські мільйонери, власники IT-компаній, привозять своїм підлеглим не нові технології, комп'ютери чи в подарунок останню модель айфона, а кровоспинні препарати, тепловізори та бронежилети. Гендиректор технологічної компанії Just Answer Енді Курціх відвідав один з офісів компанії в Ужгороді, щоб висловити свою підтримку Україні та власним працівникам, які зараз міняють клавіатуру на автомат. Четверо наших працівників пішли у військо. Одна жінка одразу пішла на схід парамедиком, а ще троє – солдатами. Ще до того, як почалася війна, ми заявили, що не тільки допоможемо їм із військовим спорядженням, але й платитимемо половину від їхньої зарплатні. А ще ми радо їх чекаємо на роботі після повернення з перемогою. Енді приїхав не з пустими руками, а із набором військової амуніції. Бронежилети, аптечки, розгрузки, тепловізори, прилади нічного бачення. Чоловік це все передав працівнику Данилу, котрий зараз пішов добровольцем в українське військо. Я розумів, що прийдеться захищати в будь-якому разі нашу землю і тих сил, які в нас наявні проти такого, проти такої країни, як Росія, не буде достатньо. Тому я зробив такий вибір. І в цілому зі мною багато є добровольців, які в цілому пішли з одної причини, тому що вони інакше не могли і не знали би, як дивитися людям в очі після того. Загалом Енді Курціх привіз військового спорядження на понад 10 тисяч доларів. Крім того, компанія Just Answer передала продукти харчування у місцевий центр, де безкоштовно годують вимушених переселенців із перших днів війни. Ще понад 350 тисяч доларів вони змогли зібрати на своїй онлайн-платформі і передати це Україні. Та окрім гуманітарної місії, приїзд Енді має і іншу мету – показати технологічним компаніям, яких в Україні працює кілька сотень, що зараз вкрай важливо релокувати бізнес на захід країни, а не вивозити його зовсім, бо кожен працюючий IT-фахівець – це підтримка української економіки. Ми віддані Україні. Ми не лише залишаємося в Україні, але й розростаємося тут. З початку війни ми найняли ще 10 фахівців і сподіваємося, що інші керівники компаній зроблять так само. Я хочу, щоб інші компанії росли в Україні, залишалися в Україні. Ця війна примусила багато компаній усвідомити, що варто бойкотувати Росію, перестати купувати російське. Я вважаю, що це правильно. Але вони не розуміють, що водночас треба допомагати Україні, підтримувати Україну, купувати українські продукти, вкладати в українців. Треба робити обидві речі одночасно. За статистикою, один IT-фахівець утримує ще 2-3 працівників суміжних галузей, тому їхня робота зараз надважлива для української економіки. За останні 50 днів війни на Закарпаття переїхало понад 25 тисяч айтішників, і майже всі з них досі працюють над проєктами. Таким чином вони вкладаються у нашу спільну перемогу.